5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! І чуйним мешканцям, і чудовим захисникам! Обстановка в операційній зоні Південно-Бузького напряму залишається складною, але контрольованою. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу, надаючи перевагу дистанційним формам протидії, ракетно-артилерійським обстрілам і авіаційним ударам. Відчайдушна спроба силами двох десантно-штурмових відділень провести штурмові дії в напрямку Лозового успіху не мала. Ворогам нанесено 5 авіаційних ударів по наших позиціях на лінії зіткнення. Без втрат. Надвечір трьома реактивними снарядами системи залпового вогню «Ураган» атаковано портову інфраструктуру Миколаєва. Без людських втрат. А ще за годину 6 реактивними снарядами системи залпового вогню «Смерч» нанесено удар по житловим кварталам та промисловим об'єктам міста. Пошкоджень зазнали кілька будівель. Поранення отримала одна цивільна особа. З важкої ствольної артилерії 152-го калібру ворог обстріляв Кошеве та Новогригорівське вздовж адмінмежі Херсонщини та Дніпропетровщини. В обох випадках снаряди влучили по сільськогосподарським угіддям. Втрат та руйнувань не зафіксовано. Нашою армійською авіацією нанесено 2 удари по опорних пунктах ворога в Баштанському районі, а ракетно-артилерійськими підрозділами за результатами виконання вогневих завдань зменшено окупаційне військо на 15 рашистів, 1 танк Т-72 та ще 4 одиниці броньованої та автомобільної техніки. В Музиківці та Новій Каховці знищено 2 склади ворожих боєприпасів. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. На Одещині ворог продовжує здійснювати розвідку і збір інформації як за допомогою агентурних мереж, так і використовуючи безпілотні літальні апарати. Один з таких небесних розвідників був знищений силами протиповітряної оборони під час спроби розвідування лінії узбережжя з моря. Влучним пострілом «Орлан-10» був з літального апарату модифікований в підводний. В Чорному морі склад та положення ворожого корабельного угрупування не змінились. 2 надводних носії продовжують загрожувати всієї території України 16 високоточними ракетами типу «Калібр». Також на бойовому чергуванні 1 ВДК. Зважаючи на те, що загроза ракетних ударів та артилерійських обстрілів в напрямку лінії зіткнення залишається високою, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Якщо це доцільно, дотримуйтесь правила двох стін. Не наражайте себе на небезпеку, на узбережжі чи в прибережних водах. Будьте чемні та пильні. Реагуйте на фейкові повідомлення, підозрілих людей і предмети. Правильно і оперативно. Наближаємо перемогу кожним вчинком разом.